Пропонуємо спогади з перших днів визволення нашого села від старожила в минулому вчителя Димитровської школи з Крекотень Раїси Никифорівни. У район прийшла до батьків. І тут так і осталося. Тут і була і при німцях. І тут же зразу 13 березня, як звільнили нашу село, якраз у 7 годин утра. Я тільки вийшла вже з соломи затовкти там, де німці поналивали, таке наробили в хаті, бо нас вигнали, ми в сараї жили. Мама, я, менша сестричка, 10 років, і мій син, 4-й рік йому був. І побачила, що тут за селом кукуруза була, але вона не убрана, щось чорніє. Я догадала, що це йдуть наші піхотинці. Війшла в хату і кажу, що мамо йдуть наші, бо вона не хотіла з сараю переходити. Аж двох годин німців не стало в селі. От, коли, поки я там роблю, вскакує два на поріг солдатики. Німці є в селі, а я кирпич лежав у печі, затопила, вони дим побачили в першу хату, а це там на Нової Городі, інші ж батьки. Кажу, з двох годин, бо ходіки, як прийшла я в хату, як німці виїхали і не являлись. Ішли тут дві години, нема. Ракету дали, вступили наші. Ну, а тут же ж, це ж 13-го вони оставили вже там, я не знаю, як, ну, це воєнні, щоб тут порядок наводив. Почали ж вони вже шукати кого там активістів, щоб організували, все вже почали ж підбирати людей вже. 14 березня вже я почала працювати секретарем сільської ради, а освободили у Стивнику 15-го, то вже 17 березня вже з району приїхав представник і вже директором школи Нової Городської, семирічної. Ну, вона на Чабанці там була, я не знаю, чи там зараз хоч щось є, над ставком. Там було приміщення таке. І на третьому інтернаціоналі. Там перші три класи, оце дві школи і все. І так до червня місяця прийшлося працювати. Ну, жінки в селі дуже дружні були, помогли тут, організували. Ті, що жили ближче коло школи, Середенко, оце ж Кирило жив із своєю жінкою Хроською. Вона тих жінок підняла, Дід'я тут там Прокопенко, ну те, що я знаю, та Вали. Вони ремонт у школі там зробили, які парти вчиліли, назбирали парт, якраз що для діток молодших класів. А тільки ж тоді так, учитель вів, отут ряд сидить перший клас, а тут третій, це один учитель, а в другій кімнаті другий клас і четвертий клас. А вже п'ятий, шостий, сьомий класи, це переростки були, бо вони ж не ходили, вже то вже окремо, і не було їм місця, як кімнати були. Бо ремонти зробили, а ні столиків, нічого, то вже з дому хто що міг, давали люди, і діти йшли, в кого було те табуретку несло, те скамеєчку несло, те лавку. Оце так училися дітки, сиділи. Ну, діти були слухняні, порядок був, усе. І такі, що ще ж ходили, як вже почалася робота в колгоспі, та зашивали тоді сою, ще ходили і колгоспові допомагали. А на третьому теж там пішла, ну що жінок, тоді, тепер уже їх нема, Хоменчиха жила, це ж Ладесиха, Каплунові ще є, ну це вже їхні нащадки. Так, Верховські, ці Велічкевичі, не безпокойся, не безпокойся, не ходи к нам, ми все-все зробимо, там хатку обібували, яку, і вони, значить, там побілили жінки, помазали її на двору. Ну, а вже в червні місяці прислали сюди ж уже тоді директора школи. От. А я вже переїхала чи Дніпропетровська, я вже точно не пам'ятаю сюди жінки. Оце Козир Катерина, вона ще жива, передала їй сільську раду, а я вже пішла на вчительську роботу повністю. І оце із 45-го року. Отут я робила і на пенсії. В якому році ви на пенсію пішли? У 75-му. Доробила 75-й рік і все. Вже 76-й з 1 січня я вже не робила.